Епідпоріг не перевищений, але хворих більшає. Через гострі респіраторні вірусні інфекції в області госпіталізували 517 осіб, більшість з них – діти. По допомогу до лікарів звернулись вже більше 16 тисяч людей. Найвищі показники у Криничанському і Криворізькому районах. У Дніпрі рівень захворюваності у межах норми, зазначають фахівці. Нині для поширення грипу погода сприятлива, але все зміниться із настанням морозів. На сьогоднішній день ми маємо досить сприятливі погодні умови для розвитку захворювання на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції, адже йде переохолодження організму, промоклі ноги. Підходимо до епідемічного порогу. Сподіваємося, що це буде не раніше, ніж після новорічних свят,